На сьогоднішній день на території міста 114 світлофорних об'єктів. Світлофорний об'єкт включає в себе цілий комплекс технічних засобів регулювання дорожнього руху від 8 до 32 на сьогоднішній день, як на 3-й Слобідський і проспект Центральний, світлофорів. Крім цього, на світлофорному об'єкті встановлений контролер, якби голова, який дає всі сигнали світлофорам. Крім цього, на світлофорних об'єктах встановлені відповідні дорожні знаки, нанесена дорожня розмітка і направляюче пішохідне огородження. Оцей весь комплекс називається світлофорний об'єкт. У нас на сьогоднішній день порядка 1700 світлофорів у місті, як транспортних, так і пішохідних. Вся проблема на сьогоднішній день заключається в тому, що світлофорні об'єкти почали будуватися з 1978 року, в першу чергу по проспекту Центральному. 66 світлофорних об'єктів збудовано з 1978 по 2000 рік. 29 світлофорних об'єктів збудовано з 2000 по 2010 рік. І 19 світлофорних об'єктів збудовано з 2010 по тепер час. Експлуатація як світлофорів, так і контролерів, світлофорів 7 років, там до 10, контролерів 10-15 років. Тобто ми бачимо, що дуже багато світлофорних об'єктів, які потребують модернізації. Сипеться все.